Зважаючи на те, яку інформацію безпечно станом на зараз оприлюднювати для українських сил оборони, розкажіть, будь ласка, якою є ситуація на вашому напрямку і наскільки інтенсивними є атаки російського ворога? Дійсно, я не можу розповсюджувати там певні подробиці, що стосуються тактичних дій ворога, особливо те, що стосується на ділянках, де виконують мої побратими задачі з оборони, які мужньо стоять і відбивають провокації ворога, спроби ворога просуватися. Характер загалом, в загальних рисах дій ворога – це спроби просуватися, використовуючи рельєф місцевості, використовуючи густу рослинність. Фактично, дуже велика зеленка. І тут у мене певні асоціації, аналогія з ситуацією. От, власне, вчора вся Україна відзначала День пам'яті захисників в 2014 році, коли відбулася Іловайська трагедія. І вже після цього вся Україна вшановувала День пам'яті захисників. Як зараз пригадую, всі поля Донбасу майже були всі засаджені соняхами, і соняхи були настільки великі, що навіть вище за мій рост, за мій ріст, для того, щоб побачити, де ми знаходимося, доводилося підскакувати, щоб знати, куди йти, як, що там переміщуватися, які дії вчиняти. Поля Донбасу так само мають зараз в 2024 році велику рослинність, і це, на жаль, допомагає ворогу в його діях маскуватися. Відповідно, основна тактика дій ворога – це малими групами з максимальним маскуванням, з максимальним можливим супроводженням БПЛА. Противник супроводжує завдяки коптерам зі скидами. Це і як звичайні мавіки, так і аграрні коптери, які можуть нести там по декілька кілограм вибухівки. Це є FPV-дрони, власне, нікуди не дівається, як і хаотичне турбуюче бомбардування з артилерії, мінометів, так і спроби вести прицільний вогонь, знову ж таки, під коригування, під підсвітку з коптера. Все це супроводжується, і цим ворог намагається знаходити слабкі місця. Специфіка дій ворога така, що там, де він бачить якусь слабкість, він намагається туди нарощувати все більше і більше зусиль, намагаючись розвивати успіх. Сили оборони в більшості випадків пресікають, власне, те, що я бачу зі зведень, з закритих зведень, то в більшості випадків ворог безуспішно пробував вести дії і поніс втрати. І з цих втрат, які несе ворог, формуються загальні зведення Генерального штабу, які ми бачимо щодня дуже рідко, коли ворог втрачає менше, ніж тисячі своїх і ця цифра росте. Має бути ще більше для того, щоб ворог не встигав відновлювати свою боєздатність. Це є фактично одна з тактичних задач загалом сил оборони, по тому, щоб ворожа армія втрачала свої підрозділи, свою боєздатність. Пане Володимире, як у ворога зараз із дронами, якщо ми говоримо про дрони камікадзе, це та тактика, яку, на жаль, окупанти, на превеликий жаль, успішно запозичують в українських сил оборони, як з розвідувальними безпілотниками, наскільки щільним є покриття саме дронами на вашому напрямку? Все залежить від ситуації, від ділянки фронту, вона не однорідна, це по-перше. По-друге, все залежить від підрозділу окупаційних військ, які виконують на своїй смузі відповідальності ті чи інші задачі. Ситуація може змінюватися, ворог може перекидати підрозділи. Знову ж таки, навички підрозділів окупанта теж не однорідні, можуть бути добре навчені спеціалісти з досвідами, там є певні загони окупантів, можуть бути просто там новачки-аматори, які в більшості випадків і не вміють користуватися достеменно дронами. Але загалом тенденція доволі лякаюча. Ворог з кожним днем все більше і більше БПЛА використовує. Більше того, вони намагаються боротися і таки розвивати таку тенденцію, що проводні БПЛА використовувати, тобто на зв'язок уже не радіозв'язок, а на маленька катушка з маленьким проводом, доволі довгим, але, на жаль, ця катушка і цей дрон стає захищеним від ДРЕ. Фактично зараз триває збір нашої бригади на засоби радіоелектронної боротьби для розвідки. І
для хлопців з розвідки. І система радіоелектронної боротьби – це ті системи, які від'єднують, ну, тобто від'єднують зв'язок від пульта пілота-окупанта до самого горківського дрону. Ворог намагається боротися і з такими речами, тобто це війна технологій, зовсім, ну, як ворог, на жаль, експериментує, багато в чому вчиться у сил оборони, але і сили оборони не стоять на місці, активно використовують різні засоби. Єдине, що доволі неправильно зараз опублічувати ті чи інші новинки, які використовуються. Повірте, ворог щодня несе втрати і від комбінованого вогню, від діяльності всіх підрозділів Сил оборони, ну і, зокрема, нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Пане Володимире, чи могли б ми з вами зосередитися на цій темі, на зборі трошки більше? Звісно ж, ну, я так повторюсь, для наших глядачів тільки ті деталі, які безпечно озвучувати в нашому етері, але насправді тема РЕБ для українських сил оборони – це завжди такий великий виклик. По-перше, тим, що вони весь час міняються, вдосконалюються, і те, що добре працювало на напрямку півроку тому, от зараз воно може потребувати змін або навіть нової техніки. Як зараз з цим, як зараз з цими технологіями, і наскільки вони є ефективними на фронті, наскільки вони потрібні нашим захисникам для того, аби справді протидіяти ворогу, наскільки це велика, ну, ми з вами знаємо, що велика складова захисту, перш за все, українських військових, у які намагається поцілити ворог? Ну, ситуація така, що сіра зона завдяки літній погоді, завдяки довготривалості світлового дня, завдяки того, що гарна польотна погода, тобто і гарна видимість, ворог активно використовує БПЛА. Фактично, мої побратими в надзвичайно важких умовах, через те, що надзвичайно вразлива логістика, це відверто треба називати свої речі своїми іменами, надзвичайно ворог намагається вишукувати будь-які цілі і робити скиди як малих гранат, так і більших таких боєприпасів, схожих там на 82-го міну і більше, на жаль. Ворог активно намагається знаходити цілі, активно використовувати високоточну точну артилерію, тобто під коригування, кожен розрив підводити. У них нікуди не ділася перевага в боєприпасах. І одне із способів захисту від дій ворога – це системи, як я вже сказав, радіоелектронної боротьби. Дійсно, це абсолютно різні частоти, різні спектри. Ворог намагається обходити системи радіоелектронної боротьби, використовуючи ретранслятори, ретранслятори на інших дронах, використовуючи вишки, використовуючи коптери, які просто фактично виступають антенами. В цих умовах треба ще більш потужні реби, направлені, не направлені дії на різних частотах, і це вже далі йдуть технічні нюанси, але загалом мало ребів не буває, тому що реб – це передусім захист моїх побратимів від оцих от зграй. Фактично, я не побачив з цього слова зграй ворожих коптерів зі скидами і впівдронів. Ну і фактично це і захист і артилерії, і танків, і техніки, тощо і тощо.